Ось так виглядає ділянка єдиної дороги, котрою можна дістатись з селища Деде до Запоріжжя Лівого. Через балку річки Капустянки місцеві жителі крокують до зупинки громадського транспорту, діти ходять у школу, а малечу батьки щодня водять до дитячого садочка. По таким дорогам ходити взагалі невозможно. А по таким дорогам ходити взагалі неможливо. І ніхто нічого не робить. Дають просто відписки. Немає ресурсів. А хто нам тоді допоможе? Ні діти не можуть пройтись, проїхатися, ні мешканці не можуть пройтись. І тільки ламають ноги. І темно там, дуже темно. Зранку йти на роботу неможливо. Страшно, по-перше. А по-друге, це дуже небезпечно. Влітку цього року місцева жителька Лідія на цій ділянці дороги отримала складний перелам ноги. Каже, майже півроку перебуває на лікарняному і тепер не знає, коли повернеться до роботи на залізничній станції, котра знаходиться на Запоріжжі Лівому. Это у мене случилось перед роботою. Це у мене трапилось перед роботою безпосередньо. Темно, нічого не видно, тривала злива. Звідти з гірки несе каміння, потік бруду просто. Стала ногою під водою на каміння і послизнулась. Невже керівники двох районів не можуть домовитися про ремонт цієї злощасної дороги? Скільки ще нам чекати? До того ж, через відсутність освітлення тут почастішили напади грабіжників. Любов Іванівна мешкає на ДД вже майже 40 років. Каже, на питаннях вирішення цієї проблеми розуміється добре, адже працює у будівельній компанії міста. Це має бути так. Об'єкт треба виставити на тендер, тоді знайдуться підрядники. Розроблять проєктно-кошторисну документацію і раз і назавжди закриють це питання. З метою економії коштів тут потрібно встановити лежачих поліцейських, владнати пішохідну доріжку та встановити освітлення. Все це не такі великі кошти, повірте. Тим часом, аби хоч трохи убезпечити себе від можливих травм, місцеві мешканці користуються ще одним проходом через балку – між вулицею Червоногірською та провулком Економічним. Місцева жителька Ольга Галушка показує, в якому стані знаходиться цей перехід, та розповідає, що веде активне листування із відповідальними службами Заводської та Шевченківської адміністрацій, а також Департаментом інфраструктури та благоустрою міської ради. Проте у відповідь отримує лише формальні відписки з декларуванням спроб розв'язати наявну проблему. Закликаю депутатів, за ким закріплена наша територія. Допоможіть нам, будь ласка. Ми нормальні люди, ми працюємо, ми сплачуємо податки з кожної заробленої копійки. Проте все одно робимо спробу організуватись самі, але нам потрібна допомога. Ситуацію із ремонтом дороги між провулком Боковим та вулицею Мостовою журналістам Суспільного прокоментував заступник голови Шевченківської районної адміністрації Олександр Руденок. Спеціалістами дорожньої служби, служби зовнішнього освітлення, департаменту інфраструктури, благоустрою Запорізької міської ради, Запорізького лісомисливського господарства було визначена потрібність будівництва освітлення, і в цьому році були виділені кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації, визначена організація, яка її виконує, і до кінця поточного року проєкт повинен бути виконаний в межах виділеного фінансування. Тому на наступний рік ми плануємо при виділенні коштів збудувати зовнішнє освітлення і відновити дорожні покриття. Але яким методом це буде виконано, або будівництвом, або відсипкою, це буде відомо після доведення бюджету на 2021 рік. Валентин Пересипкін, Владислав Кіящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.